Вітаю! Мене звуть Ольга Сергіївна, а це моя сьогоднішня помічниця, Єсмідь Каленс. Погляньте, яка вона мила та пухнаста. Діти, подивіться уважно, а якого кольору хутро у моєї кішки? Так, воно білого та коричневого кольорів. А найуважніші з вас, думаю, помітили, що в неї на спині та на хвостику чорні смужки. Вона прийшла до нас не випадково. Сьогодні ми, як справжні художники, будемо зображати котика. Нам з вами сьогодні знадобиться ось такий альбом. Звідси я і взяла аркуш з зображенням ось цього дивного кота. Ще нам буде потрібний кольоровий папір чорного та коричневого кольорів з ось такими надрізами. В цьому вам зможуть допомогти ваші батьки або хтось з дорослих. Також аркуш білого паперу, серветки, ватні палички, також білого кольору. Ну що, давайте починати? Для початку на спинці своєї кішки зроблю смужки. Беру коричневий папір та відриваю одну смужечку. Пальчики тримаю поряд. Та обережно відриваємо. Хочу розмістити смужку ось тут. Так, ой, але ж вона не тримається. Діти, то що ж робити? Ну, звісно, її треба змастити клеєм. Беру ватну паличку, макаю її в клей та змазую смужку. І приклею спинку моєму котику і серветкою притискаю ось так. Наступну смужку зроблю чорну. Знову відриваємо обережно, змащуємо клеєм і поряд, але не зверху, приклеїмо наступну смужечку. Ось сюди. Ось так. Рухаємося далі. Наступна смужка. І додамо ще одну. Залишилося приклеїти смужки лише на хвостик. Але він такий тоненький, тож смужки мені знадобляться зовсім маленькі. Відірву малесенький шматочок кольорового паперу. І не забуду, звісно, змастити його клеєм. Ось так. Обов'язково притискаємо серветкою, аби прибрати непотрібний залишок клею. І наша робота буде красивою і охайною. І остання смужечка. Відриваємо. Змащуємо клеєм. Ось так. Мій котик готовий. Але подивіться, на малюнку на небі немає жодної хмаринки. Мабуть, котику дуже спекотно, особливо в його хутряній шубці. Намалюю білі хмаринки, аби сонечко могло сховатися і нашому котику було трохи прохолодніше. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу. Беремо його в долонки і якомога сильніше стискаємо, ніби бажаємо зробити сніжок. Ось так. Я певна, що ваші ручки сильні, у вас все вийде. Ось так. Ось так. Ось такий, ніби сніжок у мене вийшов. Ми його макаємо в білу фарбу. Буду
Маринку малювати? Не знаю, головою мого котика. Ніби молоточком. Легенько. Постукуючи, робимо відбитки. Знову намакаємо, набираємо фарбу і додаємо відбитків. Ось так, перша хвилинка готова. Набираємо ще фарби і додам другу хмаринку. Ось така картина вийшла у мене. Я певна, що ваші роботи вийшли дуже чудовими. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Бувайте!